Сьогодні ми знаходимося у селі Червоний Кут. Насправді в Україні аж 8 сіл з такою назвою. І хтось може подумати, що ми прибули на батьківщину Олега Вінника. Але ні, сьогодні ми знаходимося у Гадяцькому районі Полтавської області. І саме в селі Червоний Кут проходить етнографічно-мистецький фестиваль «Підкова козацької слави». Ходімо дивитися, що тут відбувається. Фестиваль «Підкова козацької слави» зібрав народних майстрів з усієї Полтавщини. Найбільше нас вразили ковалі, які на очах у глядачів створювали дивовижні витвори мистецтва. Слухайте, друзі, ну тут розваги на будь-який смак. Тут і варенички, тут і шашлики, тут є навіть, що б ви думали, фотозона. Ходімо, я вам все покажу. Ось така тут фотозона. Ну що, сфоткали мене? Так, ні? Тоді пішли далі. Шановні друзі, тут є розваги не тільки для дорослих, а й для дітей. Ходімо, я вам все покажу. На цьому фестивалі можна зустріти будь-кого і навіть справжнього гетьмана. Я справжній гетьман Іван Виговський. Сьогодні на цьому місці підписували Гадяцький договір. І саме він у вас у руках сьогодні, так? Так. Ну а де ми ще вас можемо побачити сьогодні? На нашому феєричному дійстві, яке відбувається в нас в Гадяцькому районі, в селі Червоний Кут. Дуже запрошуємо всіх до нас на фестиваль. У нас круто та драйвово. А поки ми оглядали все довкола, на головній сцені з'явилися організатори і поважні гості фестивалю. Радо всіх вітаю вас на священній козацькій царській землі. З нагоди знаменної події 361-ї річниці підписання Гадяцького договору. Після урочистого відкриття заходу відбулося покладання квітів до монументу, що встановлений на місці підписання Гадяцького договору. Після цього ми скористалися нагодою та поспілкувалися з одним із організаторів свята. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, детальніше про сьогоднішній захід, чим він унікальний? Ну, цей захід започатковано рівно 5 років тому назад. І головна його мета була відновити історичну справедливість, історичну пам'ять і патріотичний дух українців. Приїжджають гості з Литви, з Польщі, консули приїжджали до нас на ювілейні заходи і в перспективі створити тут туристичний комплекс, історико-туристичний комплекс, який якраз присвячений пам'яті Гадяцького договору, козацтву, козацькому духу, славі і так далі. Насправді підписання Гадяцького договору мало вагоме історичне значення, що підтвердив один із гостей фестивалю. Доброго дня, розкажіть нам, будь ласка, про історичне значення сьогоднішнього дійства. Історичне значення полягає у історичних паралелях, а це означає, що і 360 років тому, і нині не міняється сутність такого поняття, як російський імперіалізм. 361 рік тому було підписано Гадяцьку угоду, яка стала однією з вершинних таких інтелектуальних здобутків еліти гетьманщини тогочасного часу. Фактично Гадяцька угода означала денонсацію Переяславської угоди і відмову від промосковського курсу. І відразу після того, як Україна, тодішня гетьманщина, обрала шлях європейської інтеграції, Московське царство пішло війною на гетьманщину. І в цьому році ми відзначаємо і на
Сумщині в Конотопі, і тут під час цього фестивалю, і в Києві ще таку знакову подію, як 360-ту річницю з часу Конотопської битви. Якраз Конотопська битва – це велика звитяга козацького війська на чолі з гетьманом Виговським, коли було розгромлено військо Московського царства. І це якраз свідчить про те, що і тоді тривала московсько-українська війна, і зараз. І причина і тодішньої війни, і нинішньої російсько-української війни – це прагнення українського народу повернутися назад, створити свій цивілізаційний вибір, який полягає в тому, що наш вектор – це Європа. Що ж, ось таке цікаве і визначне дійство відбувається сьогодні у Червоному куті. Ну а ми з нашою знімальною групою підемо і також спробуємо справжніх полтавських галушок, вареників з картопелькою і, звісно, шашличку. І будемо з нетерпінням чекати на виступ хедлайнерів сьогоднішнього заходу – справжніх мужніх козаків рок-гурту «Козак Сістем». А ви чекайте з нами і побачимося з вами на телеканалі «Центральний». Високий літок душі дарає, до гіцілунки легко стають окусану на скрізний струн. Потока в пахтоки твоя порядність, така спокус слова не я. Люблю у тополині без тушини я, життя вимірюю курсами твої космети. І зайві ревночі твоя порядність, така спокус слова, така спокус слова. Така спеку слався, твоє, що я мушу вивчити усе, твоє, що я хочу віддати ти. Усе, твоє, що я мушу вивчити усе, твоє, що я хочу віддати ти.